Навіває.
Ой, щось серце так мені стискає. Брехню чи правду ти сказав? Іди усе і розізнай. Чи відвернути царський гнів, всім веселитись, всім співати, чортів, циганів і злодіїв до купи разом зігнати. Та не сумуй наш славний царю, хай не тривожиться душа, бо я пророк і дещо знаю, безбожне царство ще повстане, і твоя слава царю оживе, ще царство сатани настане, масонська слава верх візьме. Сію, сію, засіваю, до гріха вас намовляю. Сію, сію, засіваю, і такого вам бажаю, щоб жилось і пилось, і до того все збулось, щоб водились в вашій хаті і рогаті, і вухаті, і брехливі, і зрадливі, і голодні, і ліниві. Щоб вам з них була потіха, дайте щось до мого міха. Спокуса, спокуса, з мене файна, працюю, працюю день і ніч. Спокуса, спокуса, я рум'яна і навіть необхідна річ. Спокуса, спокуса, я відома, живу з людьми, я пліч-о-пліч. А хлопець ти, а чи дівчина, зустрітись мусиш віч на віч. У серце входжу я очима, живу думками в голові. І все знаходиться причина, щоб віддатися мені. Ви всі такі поважні пані, чистенько вимились у ванні, на гарно, на свято гарно одягнулись. Ану, всі разом усміхнулись. Люблю, люблю я ваші вуха, а понад це люблю язик. Уста брехливі, то спокуса, а він у тому помічник. Широко відкривайте очі і язиком робіть отак. До сміху будьте все охочі, а на молитву не ходіть. Щоб жити, не грішити, неможливо вам. Така істина відома навіть і попом. Тож даваймо веселитись, будем день і ніч. І найбільше в цілім світі усі гріх любіть. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Міняються часи і люди, а чорт завжди той самий буде. Як у старому, так і у новому завіті. Відсіє зло по цілім світі. Чорахиле, глянь діти цілі, не умирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в домі святині, за шукали. Діти хоч пропали, душі їх застали, за життя уплату прийняли за плату, прийняли за плату. Я буду дітям голови стинати, хай трунами колисти стануть їм. Поки я цар, я буду керувати, та у Флоємі знищу малюків. О, смерте, чуєш, смерте? Я клопотів тобі багато завдаю, та я і сам волів би вмерти, ніж покоритись іншому царю. Я давно чекала на такі слова. Ось ми зустрілися, ось ми зустрілися, вже прийшла пора. Я людей скосила рано на зорі. Нікуди не дінешся, нікуди не дінешся, так помреш, як всі. Мусиш умерти, мусиш умерти, бо нікуди не подінешся від смерти. Маєш душу, маєш душу, хочу в пеклі я тебе зустріти мушу.
будеш там до мене діти царювати, разом з нами будеш долю проклинати. Я тобі служила так, як ти велів, у дитячій крові ти, у дитячій крові ти душу дав мені. Розводи катка, Боже, ще не часом вмирати, цілий світ навчити хоче, всіх любити, всім прощати. До Бога, найлепше ніхто, бо ясне серце ти потім, благай мене порочну неньку, що підвернулася ти війні, у неї помочі просім. У світі люди є усякі, є байдужі, є ліниві, та всяка нечість криється у сині, там правда Божа підміняється в брехненні, там плач, там горе топиться слізою. Тосі, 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 полискайте в долосі, тосі, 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 дам вашій відосі, щоби всякі чари вас не оминали, щоби моя сила все за вас робила, тосі, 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 ще й будете босі, ті, що надто модні, будуть ще й голодні. Псує нервову вам систему, молитва пістикається, я добре всім даю пораду, гуляйте, пийте все життя. Забава, забава, аж до рання, забава, забава, цілу ніч, забава, баба, шігірі-гірі, хідами, гей-гей! Чорти регочуть, як у пеклі, ви це сприймаєте як сміх, як жарти, та сумно робиться від того, коли і ви до них подібні. Вперті, та є п'яні добистями, як піст справляєте забави, як серця духа витісняєте святого, впадаєте у гріх, у сіті злого. Вертепі цьому, як в житті, дуже багато дні. Та щоб спаслися ви, тілесні, дитя родилась у Вифлеємі, отож радіймо, колядуймо нині. Плечу дне диво, так на серці вивіло, Богу радість неба, раділо щиро, раділо щиро. Готуйте гроші, ви мої хороші, срібних не вибагайте, золотих шукайте, золотих шукайте. Жарти жартами, сміх сміхом, але ми з порожнім міхом. Треба нам бензина, шала, бо в нас тут машина стала. Жарти жартами, сміх сміхом, але ми з порожнім міхом. Дав вам жарти, дав вам сміхи, я дав вам такої втіхи, хто дасть гроші на дорогу, тому скручу ліву ногу. Я побожність вашу знаю, я вам дещо пригадаю. І припати вміти, і красти, і до неба ще й попасти. Ой, які ви всі правдиві, не скупі, не ліниві, дуже скромні, чисті, чесні. Ох, які ви всі облесні. А ви від покуси не ховайтесь, від правди кажуть не втечеш. Від мене ви не відвертайтесь, бо без брехні не проживеш. Свою побожність не скривайте, до мого храму заходіть. Один одному наливайте, при цім дай Боже говоріть. Пити, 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 хочу вам налити, пити і курити, прошу вас купити. Треба пити, пити, щоб весело жити, треба всім гуляти, треба всім нам знати. Треба більше пити, менше закусити, треба щось купити, а тоді і жити, щоб була причина пити, пити, пити. Пияцтво, розпуста, захланність, такі не матимуть спадщини у Христовому, у Божому царстві. Нехай ніхто не зводить марними словами, щоб віднині ви єднались, не ділились, щоб кожен день молились. О, тоді нам все. Скінчилась кар'єра, пропало усе, проскочила правда. І зло то страшне, ви радісні люди, та сумно мені.
Бо хто ж тепер буде горіти в огні? Піду втоплюся у річці глибокій. Шукати чорта, мабуть, не буду. Будете хтось? Ні? Служити більше не маю охоти, а відпочити мені не дають. І то не дали. Ла-лай-ла-лай. Я поставлена ворогам, щоб не знати вас із Богом. Є привідом радіти, всьому світу голосити. Що це правда явна, ясна, що цар з неба вибрав ясла. Щоб ніхто не сумнівався, що людиною Бог стався. Щоб любили всі Христа, українці і чужинці. Щоб ви добре почувались, цін нормальної дочекались. Щоб ви, Божа радість, сміх, витісняли з серця гріх. Щоб тверезі веселились, вдома жінкою не бились. Серце маєте відчути, як із Богом добре бути. Пройдіть усе своє життя, дорогою, що вказує зоря. Прийміть Христа з покорою у дім. Живіть, радійте і веселіться в ній. Відчуйте в ті різдвяні свята опіку Божу прибагату. Радійте разом усі нині, бо Бог є тут, бо Бог людина. В небі ангели ликують, добрі люди колядують. На параді стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Браття українці, колядуймо нині, щоб засяяв синьо-жовтий прапор по всій Україні. Щоб засяяв синьо-жовтий прапор по всій Україні. Синьо-жовтий прапор, золотисте поле, щоб війни на Україні не було ніколи. Щоб війни на Україні не було ніколи. Нова радість стала, яка не бувала. Ще не вмерла Україна, вона тільки що повстала. Сію щедрими словами, щоб любов і мир між вами, щоб зло вас оминало, а добро все прибувало, щоб хліб до хліба мали, діти, внуки, що зустрічали, щоб дні були життєві, світлі, красні, пам'яттєві. Дай вам Бог сім'ї кохання, згоди, вірності, єднання. Хай батьки життю радіють, про прийдешні краще мріють. Всім добра в новому році, зичу я на кожнім кроці, щоб за фахом працювали і купу грошей заробляли, щоб не плакали ніколи, жалем серце не кололи, щоб держава процвітала і про всіх нас влада дбала. Хай радіє Україна, кожна хата і родина. Цим всіх святом вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб 2018 рік краще був, аніж торік. Христос все рождає! Славімо Його! А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Радуйся, земле, Син Божий народився. Дякуємо, дякуємо за журналісту. Повернеш виступ. І ви вже скучили, напевно, за лідерами. І ось вам вертеп від Полтавського осередку. Українська академія.
Виходить Півинський Татар, говорить, хто з нас не гине саме так? Усіх нас тишить небесний терен, усіх нас унесуть в чорний коридор. Світла нема, відсутня мета. Саме час починати свята. І тоді лунає барабанний бій, підіймає землі ремісників і поїв. Затягує нас у свою кругобачу. Тих, хто помер, налякає смерть. Налякає жодна з її брав. Тут варто боятися ваша нас! Зоренькі віки! Спокон віку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог. І слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу його бачили. І справжнє то було світло, те, що просвітлює кожного з нас зсередини. Воно прийшло у цей світ. І хай мир буде на землі. Хто? Не бійтеся, ми принесли вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, бо сьогодні в місті Давида повернувся до нас Спасити. Христос, Господь! І знак вам буде такий. Знайдете ви дитину в яслах, замотану в полотно. Яскрава зірка засіяла, за нею ми підемо до Вифлеєву, туди, де пречисто народила Божого Сина. Це нам не сниться, це все правдиво, у всьому світі сталося диво. Нашому пану на
Що б їх так сильно!